Промоніторили ситуацію на дорозі Мукачево-Рогатин. Перша зупинка – околиця села Залуж'я, перевал на межі Мукачівського та Іршавського районів. Перевали або серпантини, яких називають народні, вважаються найбільш аварійно-небезпечними ділянками дороги. Якщо додати ще кількість ям на автошляхах, то маємо сумну статистику ДТП. Додалося хрестів на узбіччях, як нагадування про ДТП. Нарушають, дуже багато нарушають, швидкість перевищують. Не їздять, не соблюдають дистанцію, то і дороги, в першу чергу, дуже погані дороги. Я їжджу по цілій області, то є, ну, екіпажів 5-6 за день я бачу як мінімум. То є, ну, є вони на дорозі, але роботу їхню, то є, по ДТП, які стаються, тобто слабо видно. Не менше нарікань на кількість аварій у населених пунктах, розташованих обабіч траси. Якось, до прикладу, у селах Дунковиця та Сільце, що на Іршавщині. Кожен день тут гаїшників два-три ноги постояли. От скільки тут прямого пути, 100 метрів, розумієш, а тут коли почнемо ганяти, а корови коли йдуть, то страхіть, а й суєте не расту. Керовищення скорості, розумієте, тут у селі. Так, літаючи, пустуйте, да будете видіти. Тепер вже не скажеш, що дорога не поремонтована. Більш-менш поремонтована. Відвідувачі краї теж не в захваті від стану закарпатських доріг. У чому ситуація? Не було б ям, не було б аварій. А то об'їжджають ями і попадають на зустрічну полосу і потім мають проблеми. Сьогодні подорожуємо від якої години? Від дев'ятої. Так що дороги такі завантажені, а в нас ще там сніг такий випав на перевалі. Нікого нема, поліцейських не бачили ніде по дорозі. Ні одного? Зовсім, ні одного. Ні тут, ні у нас, у Львові, ні в Закарпатті, ніде. Як ви думаєте, ну що треба зробити, щоб кількість аварій зменшилася? Треба дорогу, в першу чергу, привести в порядок. Зробити нормальні розмітки, нормальну розмітку зробити і зробити нормальну дорогу, якісну дорогу. А що, то хіба то дорога? То знущання. Як буде от і дорога, і розмітки, і буде дисциплінувати водіїв. І вказівників немає. Вказівники, ніяких вказівників немає на дорозі. Їдеш як в пустині. Думаєш, куди, що, то треба карту дивитися, чи навігатор, чи ще щось, але все одно. То жахливе, це тільки через стан доріг таке все робиться. Рухаємось далі, на Виноградівщину. Найбільш аварійно небезпечна ділянка шляху – Копанський перевал. Погана дорога, слизько. Літом, можливо, швидкість. Ями дуже погано, за те, що ями, і за того стаються аварії. Як ви думаєте, що треба зробити, щоб аварійність знизити? Дорогу треба зробити, щоб була нормальна дорога, і тоді аварії скільки не буде. То яму в'їжджаєш один-другий раз, там і за того стаються аварії. Я так думаю. Яма є сплошна, він пересікає її за того, щоб яму в'їхати, і там є порушує правило позаддя. Чого? Все в дорогу, все до нас в дорозі. Дороги Хущини не можна назвати найгіршими за якістю. Крім того, автошляхи в основному пролягають рівнинами. Але це часто і стає причиною ДТП. Водії перевищують швидкість. Тільки 5 подібних пам'ятників ми зустріли на ділянці дороги від Красного Поля до Хуста. Варто додати, за цілий день на шляху від Мукачева до Хуста і назад жодної поліцейської машини знімальна група так і не зустріла.